Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Дорогі брати і сестри, доброго дня. Terminiamo oggi le catechesi sulla misericordia nell'Antico Testamento. E lo facciamo. Завершимо сьогодні катехезу про милосердя зі Старого Завіту. І робимо це, роздумуючи над Псалмом 51, який називається «Мізерере». Це молитва покаяння, в якому прохання про пробачення передує визнання вини. Але, дозволяючись очиститись любов'ю Господа, людина стає новим творінням, здатна до послуху, отримує стійкість духа. Назва давньої єврейської традиції – це цей псалом розповідає про царя Давида і його гріх з Варсавією, жінкою Хітити, Урія. Знаємо цю історію. Цар Давид, який покликаний Богом пасти народ і вести його по Божій дорозі, щоб дотримуватися закону, зраджує свою місію, і після того, як вчинив перелюб з Варсавією, постановляє вбити її чоловіка. Пророк Натан говорить про вину і допомагає йому її пізнати. Це час примирення з Богом. І тут Давид стає покірним. Той, хто молиться цим псалмом, отримує ті самі ж почуття покаяння і довіри до Бога, який мав Давид. Коли став царем, коли був покірний, щоб зізнатися, не боятися визнати свою вину і показати свою слабкість Господу. Але однак був впевнений його в милосерді. Це не був такий простий гріх. Він вчинив великий гріх. Зрада і вбивство. Помилуй мене, Боже, з милості Твоєї, з великого милосердя Твого зітри мої провини. Обмий мене повнотою від вини моєї. Очисти мене від гріха мого. Звернення до Бога про милосердя, тому що є спонукований любов'ю, як батько чи мати, яка милує, тобто чинить милосердя, яка розуміє цей гарячі благання до Бога, який єдиний може звільнити від гріха. І використовуються тут слова «очисти», «обмий мене». Бачимо в цій молитві необхідну правду про людину. Те, що дійсно нам потрібно у нашому житті, це бути прощені, позбавлені від зла і від його наслідків, смерті. На жаль, життя змушує нас відчувати багато разів такі ситуації. І насамперед ми в них повинні довіряти Божому милосерді, бо Бог більший від нашого гріха. Не забувайте, будь ласка.
Бог більше від нашого гріха. О, Отче! Я не знав, що говорити. Я зробив такі великі гріхи. Dio è più grande di tutti i peccati che noi possiamo fare. Бог є більший від всіх гріхів, які ми можемо зробити. Бог є більший від нашого гріха. Скажімо це разом. Tutti insieme. Всі разом. Dio Бог è più grande більше del від нашого peccato. Гріха. Un'altra volta. Ще раз. Dio Бог è più більше від нашого гріха. Un'altra volta. Ще раз. Dio Бог è більше più від нашого гріха. E il suo amore è un oceano. Його любов як океан, в якому ми можемо поринути без страху. Sopraffatti. Perdonare per Dio прощати для Бога означає дати впевненість, що Він не залишить нас ніколи. Все, що ми можемо, чому можемо себе дорікнути, Він більше від нашого гріха. І в цьому сенсі, хто молиться цим псалмом, шукає прощення, визнає провину, але також святкує справедливість і святість Бога. І потім наново просить благодаті і милосердя. Псалмоспівець використовує, довіряє доброті Бога, знає, що божественне прощення є надзвичайно плідне, тому що він створює. Не приховує гріх, але руйнує і нищить. Cancella il nostro peccato proprio dalla radice. Це не так, коли ми йдемо з якимось одягом, щоб його зашити, і машина це робить. Ні, Бог Бог нищить гріх в його, з його коріння. Tutti noi siamo peccatori. Всі ми є грішники. È vero questo? Це правда? Se qualcuno di voi non si sente peccatore, che alzi la mano. Хто з вас не відчувається грішником, підніміть руку. Tutti ne siamo. Всі ми є грішники. Noi peccatori con il perdono diventiamo creature nuove. Ми грішники, але з пробаченням стаємо новими творіннями, сповнені духом і сповнені радості. Тепер нова реальність, нова дійсність, нове серце, новий дух, нове життя. Ми, які приймаємо божественну благодать, можемо більше не грішити. Отче, але я слабкий. Я падаю, падаю, падаю. Але ти падаєш, вставай. Вставай. Коли дитина падає, що робить? Піднімає руку до мами і до батька. І вони піднімають. І ми так само. Якщо ти падаєш через слабкість в гріх, піднімай руки до Бога, і Він тебе візьме за руку і підніме. Це є гідність пробачення. La dignità che ci dà il perdono di Dio è quella di alzarsi, mettersi sempre in piede. Гідність, яку дає Боже пробачення, це є повставання, щоб стояти на ногах. Dice il salmista, говорить псалмоспівець,
Створи серце чисте мені, о Боже. Дух потужний відновив внутрі моїм. Не відкидай мене від обличчя Твого. Духа Твого Святого не відбирай від мене. Дорогі брати і сестри, прощення Бога – це те, що нам всім потрібно. І це знак великого милосердя. Дар. Кожен грішник, який є прощений, покликаний, щоб ділитися з кожним братом і сестрою цим даром тих, кого зустрічають. Зі всіма тими, які є поруч, з родиною, друзями, колегами, парафіянами, всі вони, як і ми, потребують Божого милосердя. È bello essere perdonato. Як є чудово бути прощеним. Anche se tu vuoi essere perdonato, perdona. Якщо ти хочеш бути прощеним, також пробач. Perdona. Пробач. Ci conceda il Signore per intercessione di Maria. Дай нам, Господи, за заступництвом Діви Марії, Матері Милосердя, бути свідками прощення, яке очищає серця і преображає життя.